Ви звинувачуєтесь в тому, що ви розпалюєте міжнаціональну ворожнечу між українським та польським народом і приговорюєтесь до смертної кари. Вирок принести до виконання. Так буде з кожним, хто буде намагатися працювати на знищення української нації, на приниження національної гідності і на розпалювання міжнаціонального розбрату між братськими народами. Слава нації! Смерть ворогам! Братній привіт до наших польських братів! До Євро 2012 подарунок. Повертаємо.